Селям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і в інших регіонах України і по всьому світу. Ми висвітлюємо тут щодня війну з усіх її боків, у тому числі і з міжнародного, і з внутрішнього, абсолютно різних людей запрошуємо для інтерв'ю. Сьогодні я дуже вдячний, що до нас завітав, ну точніше погодився на інтерв'ю дистанційно. Людина, яку ви напевно знаєте, і багато разів чули на різних каналах, у тому числі на нашому. Це Олексій Гарань, відомий соціолог, аналітик політичний. Тощо, пане Олексію, дякую вам і селям алейкум. Валейкум ассалям. Да, якщо точно, да, що я професор Києво-Могилянської академії, так, і оскільки я викладаю порівняльну політологію, то я жартую, що я знаю трошки про кожну країну в світі. От. А крім того, да, я науковий директор в фонді демократичні ініціативи. Тобто ми займаємося опитуванням. Так. А це І всі не знають тільки, я просто. аналітикою, да, я аналітик. Да, ну демократичні ініціативи всі знають, і Могилянку всі знають, що ви там професор. Просто я вже думаю, що це немає так потреби так все постійно повторювати, бо ви відома людина. А я ж сказав, що ви соціолог, аналітик і крім того, ну коротше, наступні 10 годин ми будемо обговорювати всі країни світу з паном Олексієм Гаранем. 10 годин це ми претендуємо, мабуть, на книгу рекордів Гіннеса. А чому ні? Чому ні? Чим? Ну, це був жарт. Давайте так першу частину, годинну частину з цієї великої розмови з паном Олексієм ми почнемо. І почнемо ми її з Африки. Ну, чому з Африки, напевно, зрозуміло. Ну, по-перше, я знаю, що ви розумієтеся на цьому регіоні, на якому небагато хто розуміється. Навіть коли чую там якусь там аналітику деяких українських експертів щодо Африки або Південної Америки, ну, з країн третього світу, так званих, да, ну, так, мені трохи соромно за деяких людей, а ви, я знаю, дійсно розумієтеся на темі. І держава, в якій, ну я припущу, напевно, ви виправите, якщо я не маю рації, Росія спровокувала, підтримала, організувала переворот державний під своїми прапорами, під російськими прапорами. І це колишня французька колонія. Вони таким чином шантажують і, може, карають Францію за таку позицію проукраїнську і особисто президента Макрона. І країна це має назву Нігер. Нігер – це не плутати з Нігерією, яка вона південніша, і вона на узбережжі африканського, цього затоки африканської. А Нігер – це північніше, це між Сахарою і Нігерією, я правильно розумію? І Нігерія це найбільша країна за населенням в Так. Африці, там більше 200 мільйонів. Тобто це дійсно важковаговик, нафтодобувна країна. А Нігер, він там 25 мільйонів, здається. Теж є цінні копалини, але набагато менша країна. Давайте перед тим, ніж ми поговоримо про ці країни, я скажу, бо ви мене представили про фахівця, а я хочу бути таким коректним. Значить, я коли був студентом, то, знаєте, я вірив в комунізм, чесно вірив, да? Ну, не такий радянський, а щось там Че Гевара і Ну, таке. ідеалістичний комунізм. Так, ідеалістичний, так. І моя спеціалізація була Латинська Америка, тому що я хотів внести світову революцію в Латинську Америку. Тоді були кубинські війська в Африці, вони боролися з апартеїдом ПАР і так далі, і так далі. Ну, все це кануло вже давно в минуле. І може, слава Богу, да, тому що завалилися всі ці експерименти з марксистськими урядами в Африці, а там були, на хвилиночку, там було 4 народні республіки, Народна Демократична Республіка Алжир, яка, до речі, досі лишилася народна демократична, і була країна під назвою Соціалістична Ефіопія. Але все це завалилося, і, власне, там відбувалося, знову ж таки, колективізації, голод в центрі Адіс-Абеби, в Ефіопії. Ой, пане Олексію, а я правильно просто пам'ять так працює? Мінгісту Хайлі Маріам, Агастіньо Нетто, хто ще там такі були? Самора Машел, Самора Машел. Багато прізвищ. Багато прізвищ. Якщо ми говоримо про Самору Машел, то тут одразу можна сказати, що його дружина
Граса Машел – це єдина жінка, яка була дружиною двох президентів в світі, тому що вона була дружиною Самора Машел, а коли Самора Машел помер, то вони потім закохалися з Нельсоном Манделою, і вона стала дружиною Нельсона Мандели. Ще Мозамбік – це єдина країна в світі, на прапорі якої є автомат Калашнікова. Але народних республік уже нема. Крім цієї Алжирської Народно-Демократичної Республіки. В соціалістичній Ефіопії теж нема. В центрі Адіс-Абеби є музей жертвам червоного терору, тому що у них навіть назва була така офіційна – червоний терор. Так? Я про це згадав, щоб також нагадати, бо часто кажуть, що СРСР друг Африки і так далі. СРСР немало жахіть натворив в Африці також. Після цього я займався іншими питаннями, але зараз я міжнародник за освітою, тому я цікавився цим. І доля склалася так, що за останній рік в складі делегації Українського громадянського суспільства мені довелося об'їздити 10 країн, як кажуть, глобального півдня. Це Латинська Америка, Африка і Південно-Східна Азія. Тому я одразу скажу, я не претендую на звання, що я є африканіст, або що я є латиноамериканіст. Але я щось розумію, я щось відчував, щупав руками, так би мовити. Я трошки знаю, як працює російська пропаганда, як працюють наші тези, і тому я готовий цим ділитися. Якщо ви вже згадали про цей переворот в Нігері, знаєте, чим країна, чим погана, що в Африці є дві країни, які офіційно приєдналися до Кримської платформи. Це Ліберія і Нігер. Так що Нігер якраз, там уряд був достатньо прозахідний, достатньо проукраїнський. Зараз відбувся цей заколот. Ми не знаємо, яка буде далі офіційно складатися позиція. Дійсно, там були російські прапори. Чи стояла Росія безпосередньо за цим заколотом? Можливо. Розумієте, ми часто говоримо, не все, що відбувається погане в Африці, воно прямо так створене Росією. Я б сказав інакше. В Африці є проблеми серйозні, які там існують десятиріччями, сторіччями. Так? І цими проблемами Росія користується. Тобто є корупція, є трайбалізм, є військові диктатори, і західні країни кажуть, ми з вами будемо дружити, але, будь ласка, боріться з корупцією, хай у вас буде верховенство права, хай не буде забезпечення прав людини, а Росія тут, як тут, разом з Китаєм, і вони кажуть, ми вам готові давати зброю і так. Тому Росія якраз це для Росії якраз ці сфери, де вона використовує свої інструменти. Тобто, насамперед, зброя, диктатури, Вагнер, корупція. Ось її козирі. Тому що якщо ми говоримо про економічні козирі, знаєте, Путін на попередній зустрічі, на попередньому саміті Росія-Африка, який був у 2019 році, він обіцяв збільшити торгівлю з Африкою вдвічі. А вона не те, що не збільшилася, вона навіть зменшилася. Тобто на Росію зараз припадає 2% торгівлі. На першому місці, як сукупність країн, іде ЄС, це 30%, але серед країн на першому місці Китай. Далі Індія і США, і Росія вже лише 2%. Якщо ми подивимося на іноземні інвестиції, то Росія – це 1% інвестицій. Тобто на цьому Росія не може грати. А на чому вона грає? А вона грає якраз на тих, знаєте, комплексах або історичній пам'яті, яка у африканців є, всотується з молоком матері. Так? А вони пам'ятають західний колоніалізм. І тут Росія, Захід, він поганий, тому що це колоніалізм. А ми, Росія, ми завжди допомагали боротися з колоніалізмом. Да? І це правда, що Радянський Союз, я вже сказав про злочини комуністів, які були в Африці, але одночасно Радянський Союз дійсно він підтримував боротьбу з колоніалізмом. Принцип простий: ворог мого ворога, мій друг. Так?
І Росія оцю от історичну спадщину Радянського Союзу, вона тягне на себе. І отут я хотів би звернути увагу ось на що. Тобто і ця теза, вона проходить, навіть якщо ви подивитесь оцей підсумковий документ саміту Росія-Африка, то там дуже багато говориться про те, що ми разом союзники в боротьбі з колоніалізмом. Ми виступаємо проти афрофобії і русофобії. Так? Але при цьому ясно, що і африканці, вони так одразу, да, Росія це Радянський Союз, це допомога і так далі. Ну, ми розуміємо, що Росія олігархічна, диктатори, імперіалістична, вона і до Радянського Союзу якби опосередковане має відношення. Це не те, що було з Радянським Союзом. А по-друге, що важливо, роль України. Ну тоді це була УРСР, але цікаві дуже моменти, про які ми забуваємося. Я вже не кажу про африканців. А це те, що в ООН був спеціальний комітет по боротьбі з апартеїдом. Так от, від всіх соціалістичних країн було дві країни в цьому комітеті. Це Угорщина і це Українська РСР. І Геннадій Удовенко, царство йому небесне, другий міністр закордонних справ України, він, власне, був заступником голови цього комітету. Тому мені дипломати розповідають, що коли африканці його зустрічали в ООН, вони бігли обніматися, цілуватися і так далі. Ну і деякі лідери африканських країн, вони закінчили вузи в Україні, а біля Одеси взагалі була база, де тренувалися бійці Африканського національного конгресу, 300 людей. Ми ж пам'ятаємо, що Мандела не одразу дійшов ідеї ненасильницького опору. Спочатку це був збройний опір. Да? І тоді готувалися кадри, в тому числі от на базі біля Одеси. Якщо можна, один цікавий момент я наведу, бо мені здається, це надзвичайно цікаві історичні паралелі. Знаєте, коли ми африканцям намагаємося сказати, от це боротьба демократії проти диктатури, тобто ці гасла, які ми використовуємо, наприклад, в Європі, ну це не дуже працює, так? А от коли ми говоримо, що колишня колоніальна імперія намагається повернутися, оце вони розуміють. Коли я кажу в Південній Африці, слухайте, до вас в кінці 18 сторіччя приїхали білі поселенці і сказали, що а це тепер буде наше, ну спочатку бури, а потім англійське. Я кажу, а тепер порівняйте, в кінці 18 сторіччя росіяни окупували Крим і сказали, що це наше. От, у них виникають такі паралелі. Або я кажу, доля Левка Лук'яненка, засуджений до смертної кари, а потім 27 років в українській в'язниці і таборах. А 27 років – це точно та цифра, Мандела. скільки провів Нельсон Мандела. Так? А потім вони кажуть, Нельсон Мандела, він продемонстрував таку толерантність, що уклав цю, значить, угоду про мирний перехід до демократії і так далі. Я кажу, Левко Лук'яненко теж сказав, що ці комуністи, які за незалежність України, це наші союзники на шляху мирного досягнення Україною незалежності. Ми досягли 91 рік, обраний африканський президент Мандела 94 рік. Тобто такі паралелі, знаєте, несподівані, вони для них працюють. Ну так, Тому багато навіть паралелей. такі Ну, я думаю, що в якщо першу можна іще, і да. дивіться, і після того, як ми досягли незалежності, бо зараз є дуже популярна теза про те, що українська дипломатія донедавна не займалася глобальним півднем, не забула про Африку, не ну, і частково це правда. Так, але тут є перша об'єктивна причина, ну тому що після 91-го року в нас було два основні вектори: це Росія і пострадянський простір, і другий це Європа і євроатлантичний простір. Об'єктивно. А другий момент, що можливо ми не в усіх сферах якби користалися тим потенціалом, хоча африканських студентів дуже багато продовжувало у нас
обучатися в наших вищих навчальних закладах, але українські миротворці були в 10 місіях в 10 ООН. Це я кажу лише про ООН, тому що були ще місії там по боротьбі з піратством Європейського Союзу. І у нас були дуже великі контингенти по кількасот людей. Через ту саму Ліберію в результаті ротацій пройшло 5 тисяч українських миротворців на хвилинку. Ну і може це один з факторів, чому Ліберія підтримала Кримську платформу. Ну, вам може бути цікаво, а ви знаєте, які країни Латинської Америки приєдналися до Кримської платформи? Будь ласка, скажіть. Невеличкі країни. Але це говорить про те, що навіть невеличкі країни це важливо. Це Гватемала, Беліз, і заявила про це Коста-Рика, але там є нюанси, тому що у них політика постійного нейтралітету, тобто вони якось хитро думають приєднатися з такими застереженнями певними. Але, тобто, якщо ми подивимося на ці країни, ну, невеличкі країни, да? Але, знову ж таки, дипломатія – це символи. І тому тепер ми можемо сказати, що Кримська платформа, вона в усіх континентах. На усіх континентах. Ну, з країн Азії це, щоправда, одна країна, але Туреччина. Так? Тобто це говорить про те, що треба працювати. От ми часто кажемо, о, там маленькі країни, значить, це. Ну, насправді це все голоси. Так? І ми маємо про це пам'ятати. До речі, знову ж таки, якщо говорити про до Кримської платформи невеличкі країни приєдналися, але якщо говорити про голосування в ООН за резолюції про територіальну цілісність України, то це практично вся Латинська Америка, так, практично вся, тобто всі великі країни, і Бразилія, і Аргентина, і всі Бразилія і за Болсонару, і за Лули, більше половини країн Африки, Індонезія, частина країн з АСЕАН, як Малайзія, там Камбоджа, Філіппіни і так далі. І всі арабські, практично всі арабські країни, за винятком Алжиру, Сирії і Еритреї. Всі ж інші арабські країни голосують постійно за територіальну цілісність України. Да? Тому на цьому ми маємо ми не завжди задоволені, да, позицію от всіх цих країн, які я назвав. Тому що одна річ це просто проголосувати, так? Ну да. А інша річ робити далі конкретні речі. Але ну і це важливо, і за це треба дякувати. І я думаю, до речі, дуже важливо, що ця друга зустріч представників президентів, яка перша відбувалася в Копенгагені, що друга буде в Джедзі, в Саудівській Аравії, якби в центрі іслама, і це дуже добре, да? Тому що це якраз майданчик, який дозволяє запросити представників різних країн глобального півдня. Тобто не просто, що ми зустрічаємося на Заході, а от ми зустрічаємося в центрі ісламського світу. Я, до речі, дуже сподіваюся, що в складі делегації поїде представник кримських татар. Ну, напевно, має бути. До речі, ви можете по своїх каналах з'ясувати. Ну, дізнаємося, да. Ну, Делегацію буде очолювати Єрмак, так, як представник президента, да, як глава ООН, бо це рівень цих, але обов'язково треба включити туди. Я думаю, що так і заплановано, але ви перевірте по своїх каналах. Пане Олексій, думаю, я що обов'язково перевірю, дізнаюся. Я просто хочу і вам сказати. порадьте, якщо да, і Так, порадьте. ну, не думаю, що хтось потребує моїх порад у цьому сенсі, але ваша думка абсолютно слушна. Тобто, ну, я просто скажу, так, знаєте, трохи перебільшено те, що там вони дослуховуються там до мусульман або про мусульманську солідарність. На жаль, я скажу вам правду і всім глядачам, ну, наші глядачі знають, що жодної підтримки з боку жодної мусульманської країни ніколи кримські татари не отримали за всю свою історію. І це, на жаль, є фактом, бо, в принципі, зайва допомога б не була у відновленні там, я не знаю, будь-чого, так? Бо ми народ вигнанець, там, то таке, але вони все це знають, але жодної ісламської солідарності у світі не існує. У той же час це непогано, що Саудівська Аравія
Аравія скликає таку зустріч, і стосовно неї, власне, буде моє уточнююче запитання. Туди не А запросили. можна перед тим я скажу, да, якщо говорити про кримських татар. От дивіться, ми їздили в Індонезію, і в складі делегації був Алі Алієв. Ну Так? так. Мгм. І це було дуже добре. Да? Тобто ми відвідали там одну з двох найбільших релігійних організацій, була спільна молитва там А в я бачив центральній мечеті. на Фейсбуці, я бачив цю вашу поїздку. Розгортали в центральній мечеті синьо-жовтий прапор. От, тобто це дійсно справляє. Да? І от навіть, ну, дивіться, є офіційні позиції, так? Але є ж позиції і різних організацій. От якщо ми говоримо про, наприклад, Індонезію, ну, демократія, да, обмежена, але демократія, є громадянське суспільство, експерти і так далі. І коли там виступають представники кримських татар, да, і звернення до них. Ми сидимо з Алімом в студії, і до нього звернення брат. Да, до мене так не звертаються, а до нього звернення брат. В Малайзії я виступав, я там один їздив, це була інша поїздка. Я виступав на впливовому каналі, і дуже така хороша була розмова, журналістка. Вдалося зробити про українську передачу, але з'ясувалося, що вони взагалі не знають про існування кримських татар в Так, Криму. так, так. І оце мене здивувало, бо це така мусульманська Я, країна. я, Да? я вам так скажу, пане Олексію, багато хто в Туреччині не знає, що ми існуємо досі. Тобто, А але ви коли знаєте, що я кажу, що да, що коли спілкуєшся з, от, по-перше, наші поїздки були в Африку і якраз в Нігерію, да? І тоді я радив організаторам якраз, що треба піднімати цю тематику. І ми піднімали цю тематику, і виявлялося, що реагують. Да? Тобто Ну, люди, де проживають. по-перше, вони здивовані. Вони не чекають на це, так? Що в Україні є мусульмани, корінний народ, мусульманський народ, про який вони не знали. І це вже викликає, ну, принаймні, початковий інтерес. І коли там Алі Алієв або Таміла Ташева, здається, вона була в Малайзії. Вона теж Так, була, да, да. вона їздила Індонезія, Малайзія Так, ну і тобто ще вояж десь. Да, такими країнами, де ну, переважно мусульманське населення, і вони так відкривають для себе Україну через Крим, через Кремли. Я просто скажу, що ми настільки ці країни вони зосереджені на своїх регіонах, на собі. Що, абсолютно. ну, наприклад, коли вийшов фільм Хайтарма в 2013 році, що наша телекомпанія його знімала. І ми встигли його показати там і презентувати до окупації Криму 2014 року. Багато хто в Туреччині, коли його там показали, просто вони багато навіть із тих, хто вважає себе нащадками кримсько-татарського народу, які там примусово переселили там 200 років тому, 150 років тому, вони сказали, що була депортація. Тобто розумієте, на якому рівні інформування зараз може краще. Я так трохи може перебільшив, що багато хто не знає, але хтось і не знає досі. Тобто турки вони теж на собі зосереджені. І те, що там Алі Алієв, це він заступник директора Українського інституту. Українського інституту, да. Да, це такий soft power organization, да, це дуже корисно, це безумовно. І ви просто маєте рацію, якщо так робити раз за разом, це точно буде корисно. Да. Ви знаєте, що я скажу? Що навіть в тих країнах, ну, які, скажімо, не є домінуючи мусульманськими, але де є мусульманські меншини, от Кенія, наприклад, важковаговик Африки, да? Або Гана, там мусульмани десь менше 10%, да? Але для них ця тема цікава. Вони про це потужна мусульманська громада, вона не чисельна, але вона в Південній Слухайте, Африці. а в Нігерії теж є мусульмани, і Ні, ну багатьох... в Нігерії це просто, ну, там мусульмани це одна з головних, ну, тобто одна з головних релігій в країні, да? І у них загроза Бока Хараму, це, я не Знаєте, як правильно сказати,
да, Пане Олексію, фундаменталізм ісламський, да, тобто там це дуже болюча тема там, ну, і давайте так. Іслам він абсолютно різний, і різний. да, тут важко сказати, що іслам це в даній країні це наш плюс або наш мінус, або ніщо. Бо ісламістські ці рухи вони часто базуються на антиамериканізмі, на тому самому антиамериканізмі, абсолютно тваринному, абсолютно безпідставному, на якому базує свою пропаганду і Російська Федерація. Да? Вона заохочує людей, ми проти Америки, і ви давайте разом із нами. Так? І інше, що я хотів сказати, я хотів запитання додатково поставити про цю зустріч, миротворчу зустріч у Саудівській Аравії, про Саудівська яку ви Аравія, да. сказали. Да? Там я чув днями заяву президента Мексики. Ну тобто про Лулу де Сільву ми вже знаємо, бразильського, який постійно там балансує і на користь Росії щось каже, або Китаю. Того я не чув мексиканського. Це друга, ну за потужністю, напевно, там політичною вагою країна Латинської Америки. Він сказав, що він поїде туди, а його напевно запросили. Лише якщо російська делегація буде теж представлена на цих переговорах там з миру. Чому це так? Тобто Мексика там теж якісь там лівацькі рухи там проросійські при владі, просто я не слідкую. І взагалі, на що ви чекаєте особисто від цієї зустрічі, про яку ви сам, власне, згадали? Ну, дивіться, я чекаю того, що, по-перше, що там буде більше країн, ніж було в Копенгагені, і що це країни глобального півдня. Так, і тут важливо, яка позиція української дипломатії, що Росії там не буде. Що ми говоримо, що є наша формула миру президента Зеленського, яка складається з 10 пунктів. Але позиція української дипломатії така, що ми не закликаємо, щоб ви підтримали всі 10 пунктів. Ну, якщо підтримаєте, добре, але виберіть те, що для вас важливо. Давайте про це поговоримо. Да? Тобто там є окремий пункт про продовольчу безпеку, окремий пункт про екологічну безпеку, окремий пункт про ядерну безпеку, є пункт про права людини. Давайте говорити по тих темах, по які ви готові говорити. Ну, тому що наївно, очевидно, буде очікувати, що приїдуть всі ці лідери і скажуть, що ми всі підтримуємо, значить, українську формулу президента Зеленського. Ні, такого не буде. Але бодай, щоб зробити, щоб було глибше розуміння. Ну, дивіться, я вам наведу такий приклад. Рамапоса, країна, яка формально займала нейтральну позицію, але ми знаємо, що де-факто там були такі проросійські, дуже серйозні жертви. В річницю інвазії зробили ці спільні маневри з Росією і Китаєм і так далі. Рамапоса весь час хотів запросити Путіна до пар. Приїхав він в Україну, відчув, що таке російські ракети, поговорив з Зеленським, потім поїхав поговорити з Путіним, почав Путіну щось говорити, Путін його просто перервав. І тепер дивіться, яка позиція зараз була Рамапоси. Бо Рамапоса тоді піднімав питання про долю українських дітей, до речі. І тепер, коли Путін зараз почав говорити, що ми поставимо там кільком країнам безкоштовно, президент ПАР сказав, що нам не треба подачі. Нам подарунків не треба. Це було, знаєте, це дуже... Слухайте, пане Олексію, хочу уточнити, бо я чув різні трактування підсумків цього саміту Росія-Африка. Ми до нього переходимо, який вже відбувся. Ви слідкували точно. Як на вашу думку, наскільки це успішно було для Путіна? І які настрої переважно серед африканських країн, ну, враховуючи те, що Росія прямо заважає експорту українського зерна? Я думаю, давайте почнемо з кінця. Я думаю, Давайте. що в цій ситуації з експортом українського зерна Росія програла однозначно. Розумієте? Тому що африканські країни, навіть ті, які намагаються підтримувати дружні стосунки з Росією, вони побачили, хто ви думаєте, що вони побачили? Ви певні? Вони, безумовно. Більше того, про це прямо говорили. Це
Ну, на жаль, в підсумковій декларації цього немає. Розумієте, взагалі, я ж звик працювати документами, я спочатку поліз читати підсумковий документ. Підсумковий документ такими наративами дуже близькими до проросійських. Тобто там знову ж таки ми друзі в боротьбі з колоніалізмом, проти афрофобії, русофобії, проти економічних санкцій, проти політизації спорта, за багатополярний світ. Ну, все таки каламутно. Але про зернову угоду там згадано. Але там не сказано, що причина війна в Україні. Так, оптично, що перервалися ці ланцюжки. Тобто, якщо ми подивимося на текст, то текст він такий достатньо з проросійськими наративами. Але якщо ми подивимося на реалії, від тексту ми іншого і не мали чекати. Ну, абсолютно, це ж умова російська, інакше вони просто б завітували його. Це їм потрібно було для цієї картинки. Показали Путін в оточенні, значить, там скільки там було 49 африканських країн і організацій. Але далі, коли ми починаємо розбирати, всього лише 21 глава країни і уряду. Такий союзник Росії, як Ангола, колишня Народна Республіка Ангола. Вони просто послали міністра закордонних справ, тобто рівень був не той. Те саме Демократична Республіка Конго і так далі. І головне, що говорилося, причому дещо попало навіть опубліковано в російські джерела, на російських сайтах. От те, що сказав Рамапоса, воно пішло, що нам подачки ці не потрібні. Що нам потрібно вирішення, те, що говорив президент Коморських островів, а це зараз голова Африканського Союзу, то теж, тобто всі говорили, що потрібно відновлювати цю угоду. Тому я думаю, що якщо говорити в підсумку, то безумовно, картинку Путін отримав. Але Це картинка ясно. це для своїх картинка, російська, значить, це мені нагадало, як в Конго, в Кіншасі проводили акцію «Безсмертний полк», чомусь на 1 травня. Вони, значить, прийшли там російські дипломати, якісь африканці з цими. Невеличка була акція, але вони галочку поставили, що ми провели цю акцію. Тому такі якісь пропагандистські речі, картинки вони отримали. Але в підсумку я думаю, що Росія тут програла. Знову ж таки, ми ж розуміємо, що якби Росія використовувала soft power, порозумно, а вони ж діють нахрапом, а коли вони діють нахрапом, це стає зрозуміло і тим країнам, навіть там, де потужні. Знаєте, це мені, пане Олексію, це мені трохи нагадує такий пошлий анекдот, я не буду його розповідати, як поручик Ржевський знайомиться з дівчинами. Він одразу пропонує, а не всі погоджуються, так? Але він ходить такий альфа-самець, що я там такий, насправді це не завжди працює, але іноді працює. І я хочу повернутися до Нігера. Чому? Тому що я в 17-му році був у Парижі на запрошення Міністерства закордонних справ Франції, і там я побачив, зараз цього вже немає, там немає. Там був офіс Russia Today, RT канал, цей, який зараз називається, 200 людей франкомовних, переважно французьких співробітників, які французькою мовою працювали на російські медійні наративи. Тоді я сказав, що якщо щось станеться у Франції, а потім стався цей протест, як це, забув, як він називався. Жовтих жилетів, так? Або десь у франкомовних країнах ви побачите, як це працює. Нігер, я так розумію, це колишня французька колонія. У Франції такі, скажімо так, складні стосунки з колишніми своїми колоніями. І це будь-який африканець, там у мене є товариш з Конго, він каже, що вони не були найкращими колонізаторами, тобто англійці кращі були, там вважається так, що там. Але Франція, на відміну від навіть Британії, вона активно бере участь в африканській політиці досі. І вона тримає там війська, вона відкрито підтримує демократію, намагається підтримувати в багатьох країнах свого колишнього впливу. І це просто, що я почав, напевно, це такий виклик Макрону і Франції з боку Росії. І просто так прапори російські там не з'являються. А що
робити, Макрон, а що ви зробите з нами? Ось тут революції, там, ну, коротше, а Франція, вона може чимось відповісти? Взагалі, можливо, там війна, там, за участі французької армії, там, легіону, чогось такого, або всі Ні, проковтнуться. ні, дивіться, значить, зараз якби Захід виробив позицію, вони не визнали новий уряд, вони заявили, що вони заморожують стосунки, фінансову допомогу і так далі. Чи це спрацює? Важко сказати, розумієте? Тобто, ну тут треба бути об'єктивним, що за рахунок використання оцих антизахідних настроїв і штучної дестабілізації, а потім Вагнера, Росії вдалося потіснити Францію. Це і Малі, і Буркіна-Фасо, і Нігер зараз, і Центральна Африканська Республіка. Ну, що є, то є. Це правда. От, але знову ж таки, якщо ми дивимося на довгострокові речі, я наводив цифри економічні. Розумієте, Росія не потягне це. Ну там Тобто Китай Росія є, там є Китай, Китай який є, економічну експансію робить. Але Китай, вони часто доповнюють один одного, але Китай з Росією конкурент, і більше того, ну зараз у багатьох африканців теж відкриваються очі на китайську допомогу. Угу. Розумієте? Тому дивіться, російська пропаганда дуже потужна. І, звичайно, ми не можемо з нею порівнятися. У нас немає таких ресурсів, у нас немає такої кількості нашого персоналу, посольств, немає грошей на організації поїздок громадянського суспільства чи університетське партнерство. Все це правда. Все це правда. Але що є на нашому боці? На нашому боці є сила правди. Тому я тут оперую завжди біблійною історією Давида і Голіафа. Та я знаю, що мусульмани вони теж поважають Біблію як священну книгу авраамічної релігії. От я до цього на це посилаюся. І ви знаєте, я думаю, що те, що відбулося з нашими народами, і з українським народом, і з кримсько-татарським народом, з історією цього спротиву, да? Ну, і знову ж таки, жменька, невеличка кількість да, кримсько-татарського народу у вигнанні і величезний Радянський Союз. І хто виграв, хто програв. Так, тому, да, історія, вона отака от, але зрештою, я думаю, це наша насправді велика дуже перевага. Розумієте, нам же не треба фактично нічого вигадувати. Нам треба розповідати правду про те, що відбувається. Єдине, що знати треба, от що працює, що не працює. Да? Тому що, коли, ну я вже навів приклад, що коли ми говоримо демократія, диктатура, в деяких країнах Африки це може спрацювати. Кенія, да? В пар це може спрацювати. Тобто там, де є де вибори, де парламенти, да. А в інших країнах воно не буде працювати. Але коли ми будемо говорити, що на нас напали, нас хочуть знищити, колишня імперія колоніальна хоче повернутися, коли ми згадуємо про геноциди, і про українські геноциди, про кримсько-татарський геноцид, ну це працює. Тому просто ну, багато що треба вміти доносити. От я вам чесно скажу, дивіться, ну от після 2014 року нам важко було пояснювати, що відбувається на Донбасі, тому що, ну що казали, нас там нет. Да? Та навіть європейці не хотіли нічого чути. Я в Парижі з Абсолютно. цим стикався, не хочуть. Це Так, ваше так. повстання якесь там, повстання. Абсолютно. Це було важко пояснювати. Після 24 лютого, якби Європі, Заходу все стало зрозумілим, і Німеччині стало зрозуміло. От. І мені здавалося, що всі країни глобального півдня, вони мають ну, просто вийти на демонстрації, пікети проти російського посольства. Ну, у вас же ці самі проблеми. Колоніалізм, сепаратизм, тероризм. І я бачу, що ні. От і тут треба шукати підхід, тому що в голові оця от парадигма західного колоніалізму, а в Америці, в Латинській Америці це антиамериканізм.
І тому треба це поступово, спокійно, без звинувачень, що ви мало робите для України, спокійно пояснювати, розповідати. І я знаю, що часто це дуже важко. Да? Ну, з моральної точки зору. Ви знаєте, що коли ви розповідаєте людям, які не хочуть чути про трагедію Кіремли, а ми розповідаємо в цілому про це дуже тяжко емоційно. Але от спокійно, без емоцій і фактами. От ви знаєте, от і вчора я був на Sky Arabia. От, часто мене запрошують на арабські канали, але там же вони беруть поруч росіянин сидить обов'язково. Угу. І от з одного боку росіянин несе, ми знаємо, що він несе, і з іншого боку я. І ви знаєте, перші дні після 24 лютого я був дуже емоційним. Дуже емоційним. І потім мені сказали, що ти програєш. От коли ти емоційно виступаєш, да, і старайся спокійніше і мовою фактів. От мова фактів, б'єш їх. Да, і спокійно. Раз, два, три. Ось вам факти. Тому, да, це важка робота, це копітка робота, і треба знати ситуацію в кожній країні. В кожній країні вона є різною. Значить, знову ж таки, дивіться, якщо ми візьмемо арабські країни, то більшість з них не є демократією, правда? І в більшості з них там громадянського суспільства, через яке можна працювати. Ну, дивіться, ми Але дивіться, згадаємо я Саудівську Аравію, де просто розчинили тіло вбитого опозиціонера просто в посольстві. Ну, як це? Ну так. Але, скажімо, є центри, в яких є люди, які розуміють, експерти, які з симпатією ставляться до України. Ну, наприклад, в Катарі, в інституті Доха є центр, який очолює такий дослідник Омар Ашур. Він професор і доктор, і він написав книжку, яка називається «Як воює ISIS». Так? Як воює ISIS. Тобто ця книжка, до речі, вона зараз вже перекладена українською мовою, вона з'явиться в вільному доступі, тобто можна буде її прочитати. Але потім він написав статтю «Росія воює як ISIS» англійською мовою, да, яка була надрукована. І він дуже великий симпатик, прихильник України. Ходить з вишиванці, з синьо-жовтим прапором. Він недавно приїжджав в Київ на презентацію цієї своєї книжки. І от він мені сказав, що коли ви говорите в арабських країнах, згадуйте кілька слів: окупація, колоніалізм, насильницькі депортації і і поселенці, які приїжджають і захоплюють ваші землі. І араби будуть це розуміти. В будь-якій країні, навіть не демократичній. Я вчора це використав. Да, коли мене питають, а на які ви хочете, ведуча питає мене, а на які ви готові поступи? Ну, я вам кажу, ви ж араби боролися за свою незалежність. Якщо б на вас напала, значить, ваша колишня колоніальна імперія, що б ви сказали, що ми погоджуємося на поступки? Ні. Ви б воювали за свою незалежність. Ви ж пішли визволяти Кувейт, коли на вас напав Саддам Хусейн. От, і мені потім сказав продюсер, який це слухав, каже, ну здорово, да, що це так спрацювало, це от порівняння, да, що ви боролися за незалежність, ви маєте нас розуміти, так? От такими аргументами треба. Ну, якщо чесно, ви ще згадували про Мексику, так? Да, про Мексику. Я хотів перейти до Латинської Америки. Чому? Тому що там нібито більшість країн демократичні. Та саме Мексика, і Бразилія, і Аргентина, і інші країни більш-менш вони демократичні. Але там хвороба антиамериканізму така сувора, що поведінка Лули де Сільви, це президент Бразилії, поведінка тепер ось ми побачили мексиканського президента, при тому, що вони залежать майже критично від Сполучених Штатів.
При тому, що їхня політична система, як бразильська, вона побудована на кшталт американської системи, ну просто там до абсолютної, ну це все одне й те саме, фактично. Да? Я не знаю, як ну, здається, Мексика це теж там Сполучені Штати Мексики, тобто щось. Так, це президентські моделі. Да, да. І вони, копіюючи Сполучені Штати, у той же час їх ненавидять і роблять просто на зло. Ну от на зло. Якщо Сполучені Штати за, то ми проти. Як на них можна впливати, в принципі? Чи можна вилікувати цю хворобу, яка нам абсолютно не на користь, бо вони розділяють демократичний світ, вони одночасно голосують, типу, ми проти окупації України, але Росія не агресор. Росія, хоча вона на їхніх очах робить геноцид, масові вбивства, і те, що в принципі не може подобатися, і те, що проходили, до речі, декілька країн Латинської Америки, коли там в них були фашистські хунти, там щось таке. Да? Ну як це проблемний дуже регіон? Про нього щось скажіть. Одразу скажу, що там легше, там важко, але легше, ніж в Африці. Я вам, значить, дивіться, я ставив пост на Українській правді з аналізом останнього саміту ЄС Латинська Америка, тому що було багато криків «все пропало», ну тому що ЄС насправді хотів записати фінальну декларацію, дуже жорсткі засудження Росії. Так? Цього не вийшло. А цього не вийшло, тому що, ну слухайте, це саміт, там є Куба, Нікарагуа, Болівія, Венесуела, так? Які, очевидно, не дадуть цього зробити. Але якщо ми подивимося на цей пункт, на цю декларацію, пункт 15, я, на жаль, зараз не встигну його відкрити, але декларація ЄС Латинська Америка, ви можете подивитися, це мій пост на Українській правді, там є пункт 15. І там, в принципі, сказано все, що нам потрібно. Там написано про війну проти України, так? Там написано про зернову угоду. Там написано, що ці країни дотримуються результатів голосувань в Організації Об'єднаних Націй і йде посилання на резолюції, на ті резолюції, про які ми з вами говорили. Да? Тобто там не вдалося, скажімо, провести це в жорсткій формі, так? Але дипломатично вдалося провести. Тому це абсолютно не поразка Європейського Союзу. Ну, знову ж таки, дипломатія – це мистецтво можливого. Тому я думаю, що там з дипломатичної точки зору там вдалося записати дуже багато того, що нам вигідно. Та, от просто пункт 15, подивіться, і він там багато всього сформульовано на нашу користь. Тепер, якщо говорити про ці країни, да, дуже сильний антиамериканізм, дуже сильний лівий рух, лівацький рух. І, до речі, я вважаю, що нам треба лівим роз'яснювати, що позиція лівих яка? Позиція лівих – це боротьба з імперіалізмом і з колоніалізмом. Так? Ну це ж традиційна позиція лівих, да? Що ми маємо підтримувати національно-визвольні рухи. Так я вам кажу, ну от ситуація, Україна і Росія. З одного боку демократія, з іншого боку диктатура. З одного боку є олігархічний капіталізм і диктатор. Є імперія, яка намагається повернутися. Так якщо ви ліві, то кого ви маєте підтримати? Розумієте? Тобто ці речі нам потрібно пояснювати. Тим більше, що багато правлячих партій в цих країнах, вони, ну, наприклад, якщо ми Африку візьмемо, то там правляча партія ВПАР, Африканський національний конгрес, правляча партія в Анголі, МПЛА, правляча партія в Мозамбіку, Фрелімо, вони всі члени соціалістичного інтернаціоналу. І те саме можемо говорити тобто з лівими треба працювати. І знову ж таки неоднорідна Латинська Америка. Тобто президент Чилі, він такий проукраїнський виступ зробив. Так, Чилі – це абсолютно проукраїнський Тепер, країн. дивіться, ще один момент. От в Латинській Америці, в більшості країн, демократія, коли ми говоримо, що ми демократична країна, ви пройшли через диктатуру, це може працювати. В Аргентині це працює 100%. Я вам зараз наведу приклад. В Бразилії складніше, але теж працює. Да? Тобто країна перейшла диктатуру до демократії. Аргентина голосувала в ООН за виключення
Росії з Комітету з прав людини. Слухайте, це суперпозиція. Це суперпозиція. До речі, і в Африці Демократична Республіка Конго голосувала. Да? Тобто багато з цих країн взяли і проголосували. Тобто, знову вони відрізняються. Але Аргентина проголосувала. Якщо можна, я похвастаюсь, я взагалі-то Можна, скромний. У можна. нас буквально сьогодні Петро Бурковський, це новий директор Демініціативі. У нас вийшла стаття в Аргентині в одній з найбільших газет «Ла Насьйон». І ми там, стаття присвячена ось чому, що зараз Аргентині запропонували купити у Данії F-16. А ми ж пам'ятаємо, кому б ці були потрібні винищувачі. Так? І от ми написали якраз статтю, що Аргентина могла б не купувати трошки застарілі F-16, які ми візьмемо залюбки, бо у нас немає іншого вибору, а там купувати інші літаки і допомогти тим самим і собі, і Україні також. Ну, от А як вийшло. думаєте, спрацює? Не знаю. Знаєте, чесно. Ну, ми вкинули. Це найбільша правоцентристська газета. Ви знаєте, в політиці ми ж не знаємо. В політиці вода краплю точить. Крапля камінь точить. Так? Тобто діє дуже багато різних факторів. Ну, а як ми думали, а буде помаранчева революція, а буде Євромайдан, а вистоїмо ми в 14-му, а ми вистоїмо. Все воно так потихеньку, крапля до краплі, і щось воно. Рамапосу, зрештою, зобов'язали заарештувати Путіна, і він сказав, що він виконає це, хоча страшенно не хотів. Там безліч різних факторів діла, безліч. Якщо можна, я наведу один приклад, бо він такий цікавий з дипломатичної точки зору. Дивіться, коли відбуваються зустрічі Великої Сімки, то запрошують представників інших впливових країн. Да? Ну, от в Хіросімі це запросили Індія була, Бразилія, Україна була. І зазвичай на такі зустрічі запрошують пар. Да? Південну Африку. А тут вони не запросили пар, а знаєте, кого запросили? Коморські острови. Ну, це вони хитро обіграли, тому що вони сказали, ну, Коморські острови ж зараз очолюють Африканський Союз, тому ми якби запросили весь Африканський Союз, да, яких представляє президент Коморських островів. Ну, ми розуміємо вагу Коморські острови Ну, і ясно, да. Південна Африка, але це був знаєте, такий дипломатичний жест, що якщо ви там в пар будете проводити таку політику, значить, проросійську, ну, то будуть обмеження. Тобто, ну, це деталь, розумієте, це деталь. Але я думаю, що от все воно разом докупи складалося, і внутрішня опозиція в пар, і незалежна судова система, що зрештою воно призвело до того, що уряд пар сказав, що да, будемо виконувати цей ордер. От, перемога, да? Ну, це те реально, що ми могли досягти в цій ситуації. Ми не можемо можемо заблокувати приїзд туди Лаврова, але зрозуміло, що те, що Путін туди не їде, це наша перемога. Тому в кожній цій ситуації треба дивитися, що ми можемо з цього. Ви абсолютно праві, що деякі з цих країн, вони сконцентровані на своїх внутрішніх проблемах. От та сама Індонезія, вона каже, ой, ми голосуємо за територіальну цілісність Так, і України. все, да. Не чіпайте нас більше. Слухайте, ну і на тому спасибі, да? Тому що, знову ж таки, кожен голос в ООН, він важить. Тому працюємо. Да? І я ж кажу, що на наших очах, пане Айдер, відбулося стільки всього, на що ми не могли сподіватися. І Радянський Союз розвалився, і Кремли повернулися на історичну батьківщину, і зараз Україна вже вистояла, ми отримали моральну перемогу, і зараз ми близькі до... Ой, ну це важко буде, але, ну, дивіться, давайте так, до 24 лютого проблема Криму була реально заморожена, правда? Ну, Вона реально була заморожена.
Попри те, що Це була і Кримська платформа, і все, але де-факто так. Де-факто. заморожена. І вона, і Донбас. Путін почав війну, і в результаті цього він реально наблизив визволення. Ой, слухайте, пане Олексій, я хочу про Путіна. Вже небагато часу залишається. Десь у нас хвилини 4-7. Дивіться, Путін багато чого робить, ну, на нашу думку, собі не на користь. Не на користь своєї державі, так званої, так? Абсолютно, абсолютно. Але в нього своя власна логіка, і коли дехто казав, що навіщо йому окуповувати Крим, він це зробив. Навіщо йому нападати і брати Київ там повномасштабної війни, це зробив. А зараз ми спостерігаємо за тим, як він передислокував вагнерівців в Білорусь, і там уже лунають. Там Лукашенко каже, я не можу їх утримати. Вони рвуться чи то в Польщу, чи то в Литву. Вже там Литва і Польща посилюють кордони, там снайперські групи, там саперні батальйони польські. Там я не знаю, що в Литві, але Литва теж це йдеться про цей Сувальський коридор тощо. Скажіть, будь ласка, чи настільки він божевільний, за вашим спостереженням, на вашу думку, що він може спровокувати країну НАТО, а там інших країн немає, які межують, на жаль, з Росією, це Калінінградська область, тут забувати не треба, і з Білоруссю, спровокувати якимось чином гібридним нападом там, в будь-який спосіб. І як тоді реагуватиме Захід на це? У вас 5 хвилин. 5 хвилин все-таки є. Ага. Ну, дивіться, я думаю, що таким чином Путін знову ж таки він піднімає ставки, він залякує цими можливими провокаціями. Тобто ми розуміємо, що якщо Вагнер щось спробує зробити на цих територіях, їх просто там знищать і все, це зрозуміло. Але можуть бути провокації на кордоні, умовно кажучи, обстріли з території Білорусі. Або росіяни самі можуть себе обстріляти. Це ж було в історії, правда? Залюбки. І це буде тоді провокація, і він буде звинувачувати країни НАТО, що НАТО на нас напав, ми готові там відсіч. Або обстріляли польську територію, поляки у відповідь обстріляли територію Білорусі. Знову ж таки, це козир для Путіна підняти ставки. Ну що, такі провокації можуть бути, але я все-таки сподіваюся, знаєте, ми кажемо, що Путін божевільний, і ви абсолютно праві, що насправді те, що він робить, іде проти національних інтересів Росії. Я, до речі, цю тезу часто використовую на Заході, що він це робить проти національних інтересів Росії. До 2014 року Росія, в принципі, була членом Великої тоді вісімки, і теж робила багато агресії, але якби бізнес був, все було. Я все-таки сподіваюся, що вони там в Кремлі все-таки будуть прораховувати якісь реальні сценарії, тому що, ну, зрештою, сутичка з країнами НАТО, вона може для нього обернутися погано. І загроза в тому, що це будь-яка провокація може вийти з-під контролю. Це ми з вами розуміємо. Тому, на жаль, в цьому і небезпека цього диктатора. До речі, знаєте що? От, мені і моїм колегам, там, коли робилися соціологічні замірювання, як працюють деякі наші тези, от ви пам'ятаєте, що певний час була дуже популярна теза, якими доносили якби Заходу, що от Путін підштовхує світ до третьої світової війни, до ядерної катастрофи і так далі, і так далі. Так от, виявляється, що росіяни цього і хочуть, щоб ця теза лунала подовше. Вони цим залякуються. Так. Розумієте? Тому, і хоча це правда, якби, але коли ми починаємо це повторювати на західну аудиторію, то воно часто працює якраз скоріше на Росію. Ну, давайте домовлятися з Росією. Ну, їхня головна зброя це страх. Це не ядерна зброя, а це страх, провокації, усталені стереотипи і так далі. Ну, нас рятує те, що
що вони все це роблять знову ж таки, як вони вміють це робити. Да? Тобто є різні анекдоти на цю тему, теж не будемо говорити. От, що вони все роблять так, що насправді собі шкодять. От, а ми все-таки демонструємо, що ми єдині. Ну, знову ж таки, От. як ви правильно зауважили, на нашому боці правда, ми можемо прямо в очі дивитися будь-кому, і зрештою це спрацює на перемогу України і всього цивілізованого світу. Пане Олексію, дякую вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Да. Дякую за таку. А я вам скажу, як мусульманину, я вам скажу шукран. А як кримському татарину вам особисто я скажу сагол. Ну, не знаю, наскільки моя вимова правильна. А оскільки нас слухало дуже багато людей, то я скажу саголумниз. Правильно? Абсолютно. Знаєте, тут просто у вас нормальна вимова. Я думаю, що кожен український діяч, принаймні публічна людина, професор, має знати це честь, знати декілька хоча б речень кримською Ні, мовою. звичайно, Це звичайно. абсолютно нормально. І Ви я вам знаєте, я скажу, з задоволенням. Я відкрив для себе, що, на жаль, АТР зараз практично нема, але ви зробили цей дитячий канал, як він називається, Ляле. Лялєва він називається. Да, Ляле, да. І він мені дуже дуже подобається. Я Дякую не вам. розумію, про що там говориться, але я дивлюся. Спочатку я подумав турецький. Потім думаю, ні, вони щось там про Лесю Українку Ні, розповідають. це ми Але це таки озвучуємо кримська самі. татарська. Да, самі озвучуємо. Дякую вам. Насправді АТР існує. Дійсно, нам зараз дуже важко, і ми набагато могли б краще працювати ефективніше, але ми не зупиняємося ані на один день, і ми обов'язково будемо продовжувати за підтримкою наших глядачів і аудиторії у всьому світі, за підтримкою міжнародних організацій і багатьох там людей, які розуміються на тому, що це важливо. Ми повернемося до Криму, і АТР буде існувати вічно і буде великою телевізійною кримською українською кампанією. Дякую вам за те, що залишаєтеся з нами. На все добре. Ми повернемося до Криму, це точно.